Його випало не так вже й багато, проте його необхідно якомога швидше прибрати, аби він не заважав містянам. Самого ранку нового робочого тижня харківські двірники стали до боротьби зі снігом. Ось один з дворів Шевченківського району. Він не маленький за розміром, тож тут працюють як дворові робочі вручну, так і спецтехніка. Приїхало 6 одиниць спецтехніки, які працюють у нашому районі. В першу чергу вони вичищають червоні лінії, де дуже багато проходить людей. Туди ж підходять двірники і вичищають підходи до зупинок транспорту, також виходи з під'їздів, переходи між внутриквартальних проїздів. Складнощі в нашій роботі нам дуже заважають для очистки внутриквартальних проїздів – це припарковані автомобілі. Є двори в нашому районі, у всьому місті, в яких немає тротуарів для проходу людей. Тому ці люди ходять тільки по проїжджій частині. Але дуже якісно вичистити ми не можемо. Така робота робиться тільки вручну. Машини мішають. Хочу звернутися до мешканців нашого району. В період снігопадів не паркувати машини у дворах для своєчасного очищення наших дворів від снігу. Щодня входить на роботу 1700 робітників, працює 100 засобів малої механізації, також близько 50 спецтехніки. Ми залучаємо техніку інших комунальних господарств, які нам дуже допомагають. Працівники з самого ранку працюють, роботи дуже багато через те, що постійні ворожі обстріли Харкова. Це страждають мирне населення, багато пошкоджено житлових будинків, особливо це Київський, Шевченківський райони, тому двірники оперативно ліквідовують наслідки обстрілів, прибирають скло, вибиті вікна і уламки з будинків. Роботи багато, але ми будемо працювати і намагаємося робити дуже якісно. Піклуємось, наводимо лад. Також ми хочемо запросити до нас ще й команди, щоб робити наше місто ще гарнішим. У нас є поповнення, нова техніка, і тому ми зараз дуже шукаємо трактористів і слюсарів-ремонтників. Також у нас є і вакансії майстрів, начальника дільниці, це в індустріальному районі. Майстри є і в інших районах міста, а от робітників працевлаштуємо за місце проживання. У кожному районі є вакансії, тож запрошуємо. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.